Город-Мінск на грузовой машине и атрымаць гэты холодильник. А документы яны атрымаюць сёння. Хочу задать пасля фестывалю у вашей сям'і, у сям'і Сахонь. Як працуе холодильник, які вы атрымалі ў прыз? Вельмі добра. Мы вельмі задоволены, бо як то привезли сразу, думали, американский, тут ничего написано такое было, не могли прочитать. Але як поставили свои продукты, туды холодильник начал морозить, и все, задоволены остались. А ці гаспадынька задаволена? Ну, я дома, до речі, ён нам вельмі быў, тому што нас якраз не працаваў. І трэба было выкласць вялікія грошы, каб яго адрамантаваць. Як быццам бы ведалі, так? Ну так. Гучыць музыка. І кожны з іх, з членаў сям'і, іграе на розных інструментах. Вось, дарэчы, як мы толькі завіталі сюды ў госці, першы канцэрт, скажем, такі сямейны, не зусім урачысты, адкрыў Віталік, самы малодшы член сям'і. Віталічак, скажы, калі ласка, ці цябе прымушаюць іграць, ці ты сам вот з задавальненнем гэта робіш? Ці ўсё ж такі, можа, пабег бы на вуліцу, лепш пагуляў бы? Ну, меня примушают. А сам ты не хочешь играть? Ну, иногда хочу. Слово «семья», понятие, ну, как мы ведаем, 7 «я», так? У вас 5 «я». Ну, котик 6. И все ж таки, я упевнена, что все сегодня лічаць, что это великая семья. А вось як вам сегодня вот живется? Мне лепей добра живется, я думаю, бо семья у меня добрая, жонка у меня добрая, дети у меня добрые, послухмяные. Вот сын хоть и не хочет учиться на музыку, але мы с ним завсёды едем, бо я его вожу. И 2 раза в неделю мы с ним на музыку едем. Ну, папку трошки уважаем, мы себе в футбол. По выходным мы с ним в футбол гоняем, каждый выходный идем в спортзал, у нас тут рядом, берем мячик. Так он в футбол больше жадает, бо як-то получается, про музыку не вспоминаю, как вот в воскресенье пришло, папка, пошли на футбол. Поэтому я задоволен своей семьей. Жонка тоже працует рядом, тут недалеко, в садку. Поэтому все рядом, тут як-то... Ну, нема такого, чем не задоволиться. Дочка у меня тоже добрая, послухмяная. Ну, мамке трошки не помогает, конечно. Але так добре. Може, їм не допомагає тому, що займаються музикою, може, шмат часу. Так? Света займається в музичному училищі. Спочатку я займалася в музичній школі. Мені вельми не хотілося, так само така маленька ще була. Ходила так. Займалася то на одним інструменті, то на другим. А потім, коли вже підросла, поздавалася екзамени в музичній школі, вирішила, що треба поступати нікуди. Але куди не ведала, бо навіть не уявляла собі у якимось другим напрямку в житті. І ось пішла в музичне училище. Хоча я поспробувала, думала, коли не отримається, то може кудись у іншу пойду. Але трималася, поступила. Я вчусь в музыкальной школе во 2 классе на скрипке. Все пачалося з таго, што патрэбна было ў школе, каб выступалі сямейны ансамбль. І вось там цудоўны вельмі у іх арганізатар ёсць Хабян Елена Анатольевна. І вось яна кажа, ну выступіце, калі ласка. І гэта ў нас быў першае такое выступленне. Віталік быў зусім маленькі, далі мы тады яму лыжачкі. Ну, Оля у нас такая больш музычная з усіх нас, напэўна. Ну і мы павінны першае дамовіліся, выйдзем паспяваем, а затым ужо пойдзем усе будзем іграць. А ён будзе на лыжках стукаць. І вось ён выйшаў туды, і ён хацеў першы ісці. Тут папа яго спыніў, і мы пайшлі. І тады, пакуль мы спявалі, яго настрой зусім запсуўся, як гэта папа яго не пусціў. Мы уже у нас там так клікалі, ён не ішоў, затым все-таки папа яго там чуть не вынес, поставіў, і ён сказаў, фу, мама, ты плохая. Раскидал лыжки в 2 боки и
плакать. И все жюри там почало смеяться, и весь зал. Мы не ведали, что нам робить на той сцене. Ну, я надышался, ну, не сошел со сцены, там, у центре сел. Ну, а мы играли, а он нам аккомпанировал своим плачем. Кто у вас тут музыкант? Самый-самый великий. У нас мама музыкант. Вона у гармоніках, в Лідському гармоніки грає. У Лідському гармоніку. Гудському. У Гудському гармоніку, ой, пробачте. У Гудському гармоніку играла уже до этого. В ансамбле часто выступать ездили. Ну, а все и почалось из того, что в 78 году она приехала у наше училище вести мастацкую самодеятельность, а я там еще молодым майстром был. Мы с тобой познайомились там. Я добре співати, старався співати добре, коліна галає. Ну і все. З того все почалося, а так у нас мамка заводатор всіх этих музикальних мероприємств. Ну, не такие Я заводатор. все життя хотел сам на чем-нибудь научиться играть, или так и у вёски вырос. Так и не научился, жонка уже стала играть, хочу, чтобы дети Учила, его не отрывалось, ничего. не отрывается. Я лепнее 2 машины разберу, чем на том барабане заиграю. А лишь семья есть семья. У нас вельми все просте такое. Гармонік той, який вже відживає, вельми шкода. Я себе пам'ятаю, в дитинстві, як я любила те весілля, той гармонік. Завсюди бігала, слухала. Для мене музиканти це було нечто неведомое такое, недосягальне. Ось. І неяк молодь тепер, ось і тепер дівчинки, Світлана і Оля, найбільше ту гітару рвуть струни на її, скажем так, не вельми професіонально, але гармоніка доживає, а ось хотілося б, каб він, може, застався. І ось ми на цьому гармоніку Світланка трошки навчилася грати. А за тим, як Олечка подросла, вона все стукала нам у барабанчик, вельми така ритмічна була. Ну, Віталік уже почав грати. Йому так само треба ж було інструмент. Ну, ось ми добрали хліб, і який інструмент дати, ми ніяк не вирішили. Я кажу, Оля, поспробуй, може, ти на скрипку. Ось вона у нас уже в таким дорослим, доволі у зрості. Взяла ту скрипку в руки в 5 класі. І тільки другий год займається, ну, Оля вже виступає і грає. А вот скажите, коли ласка, вы хотели бы, как яны были професійними музикантами? Ці это просто, ну скажем, такий ще один бок просто життя. Нехай б мели нейку іншу спеціальність, а музика була б завсюди побач. І у той сім'ї, у тих сім'ях, які у їх будуть, все ж таки ви ведаєте, що таке сьогодні музиканти, що таке культработники, як вони живуть, самі відчуваєте. Ну, дик ось, відкажете на моє питання. Я, наприклад, усе життя так само у вёсцы гадавалася, і до музики не було ніякої можливості долучитися. Ожидання було вельми велике. І я у педагогічне училище Гродненське поступила без всякої музичної підрихтовки. І мені було вельми тяжко там, тому що люди відкривали сольфеджіо, читали номери, вже співали, а я тільки лічила, як же ця нота називається, покуль поспію я полічити, як називається, я вже проспівати треба, я, розумієте. Ось, і коли я відвчилася, мені було вельми тяжко, і я вже, ну, далі пішла у філологію, закінчила університет наш Гродненський, тому що було, розумієте, ну, може запозно, і я ціле життя зайздровшу тим музикантам, ось як у нас такий чудовний Колеш Кадрій Антонович, керівник наших гудських гармоніків. Він бере гармоніки, він бере баян, він бере ту ж Ямаху і грає вольно, що хоче, і на слух, і на огул, так чудовно володає цим інструментом. Ну, але праця вельми тяжка, і я так відчуваю, що мої діти так само цього не дали. Напевно, таких талент повинен бути. І мені здається, не просто для себе. Я думаю, що тільки для сім'ї. Щоб син для нас мог грати, ми хочемо, щоб він навчився добре на фано грати. Ямаха його є, буде акомпанувати нашому сімейному ансамблю. Бо і на этом смотрю, як ми були на сімейному. Там тоже ж многие аккомпанировали на Ямаху, все сейчас современная музыка. А у нас нема такого, Ямаха есть и нема кому играть. Ну, пускай научатся будет для нас играть. Я думаю, так наш ансамбль семейный шведы будет выглядать с такой музыкой. І поважаємо ми своїх дядов. Тому ми на гармоніку заіграємо і вспомним молодость далеких тих годов.